Спорт і комфорт. Львівський університет фізкультури збудує спорткомплекс із басейном. Будівля розташовуватиметься на вулиці Личаківській. Відповідні умови та обмеження погодили на сьогоднішньому засіданні виконкому. Загальна площа земельної ділянки становить майже 5 гектарів. На першому та другому поверхах будуть басейн і роздягальні. Також там розташують зал для конференцій та трибуни. Поверхом вище облаштують спортивний зал. А на даху спорткомплексу – зону відпочинку. За попередніми підрахунками, загальна вартість будівництва становить близько 115 мільйонів гривень.